Всім доброго дня. Сьогодні вперше за багато років примусила себе послухати звернення Путіна до федеральних зборів. Для того, щоб бодай між рядками почути його плани щодо України. Нас всіх турбує аномальне скупчення російських військ біля наших кордонів. А 7 років тому, коли Путін захопив український Крим і Донбас, його рейтинг злетів до космічних 85%. От саме стільки росіян тоді рукоплескали, кричали «Крим наш» і підтримували цю авантюру. Власне, зараз ситуація інакша. Рейтинг Путіна і його партії «Єдина Росія» має найнижчу підтримку за ці 20 років, а восени – вибори до Держдуми. І, звичайно, тут надзвичайно для нас тривожно, в який же спосіб він збирається піднімати свої рейтинги. Чи не за рахунок нової такої маленької побідоносної войнушки і провокації на наших кордонах. Але, мабуть, ситуація все-таки в економіці, в гуманітарці, в соціальній сфері в Росії настільки важка, що годину свого виступу він присвятив саме внутрішнім проблемам. І це дуже цікаво, тому що рік тому своє послання до федеральних зборів Путін присвятив змінам до Конституції, якими просто призначив себе таким пожиттєвим імператором Російської Федерації, можливістю там переобиратися ще на безліч термінів. Але тепер за кілька місяців до виборів прийшов час згадати і про простих росіян, тому його виступ просто ряснів нереальними такими соціальними обіцянками, дуже солодкими. От знаєте, я ще дуже добре пам'ятаю радянські часи. Ми тоді в школі з початкових класів на політінформаціях обов'язково вивчали передовиці газети «Правда», слухали всі ці виступи радянських вождів на з'їздах ЦК КПРС. І ось це послання Путіна і картинка, яка транслювалася, вона повертала, як на машині часу, в ці радянські часи. Ну, по-перше, присутні в залі всі ці Зюганови і інше, Матвієнки, всі ці інші жахливі люди, які безпосередньо голосували за анексію Криму, які винні так само в цих злочинах військових Російської Федерації проти України. Вони сидять в російській політиці по 30 років. Там уже кілька поколінь росіян виросли, які навіть не знають, що без Зюганова, Жириновського можлива російська політика. От здається, що вони там назавжди. І, власне, такими самими, що повертали нас в часи пізнього Брежнєва, були і меседжі певні з виступу Путіна, де він обіцяв і допомогу збільшення вагітним жінкам, і допомогу жінкам, які самі виховують дитину, і збільшення безкоштовної освіти, і студентський туризм, і все-все-все. Жінам і жінкам цвіти, дітям морожене, соціальну державу, багато часу приділив медицині. До речі, заявив, що Росія вже має аж 3 вакцини від коронавірусу, і що російська медична система пережила і впоралася з пандемією набагато краще, ніж медичні системи більш розвинутих країн. Похвалив дуже винахідників, науковців російських і сказав, що ця пандемія створила такі нові можливості для інноваційної медицини, що все це буде дуже широко в Російській Федерації впроваджуватися. Власне, пообіцяв дуже багато солодких каврижек, пряніків, пончиків, я не знаю, що там, бубліків, всім, хто має прийти проголосувати за Єдину Росію на виборах восени. Ну, а потім 15 хвилин він присвятив саме темі зовнішньої політики. Україна прозвучала там тільки один раз в дуже такому примітному контексті. Знову Путін просував цей ключовий наратив Кремля про те, що в Україні відбувся державний переворот, і він згадав як президента України Януковича, якого начебто намагалися вбити для того, щоб організувати цей державний переворот. А в цілому, звичайно, Україна звучала між рядками в усіх тих таких бряцканнях словесних, які він видавав в ефір ці 15 хвилин. Ну, власне, риторика, що стосувалася зовнішньої політики, була, як завжди, така достатньо агресивна. Я кілька цитат хочу привести. Значить, що хто почне собі дозволить грубий тон з Російської Федерації, то ми завжди відповімо. А Російська Федерація вже звикла до санкцій, тому не треба нас ними лякати, але останнім часом санкції вони стали таким національним видом спорту для деяких країн. Тобто санкції все-таки тривожать Російську Федерацію. А дуже
кілька речень, кілька навіть абзаців він присвятив Білорусі. Це лякає, тому що Путін заявив, що в цій країні відбувся розкриття замаха на президента Білорусі, якого намагалися вбити. І, звичайно, за цим стоїть така світова закуліса. І мені здається, що Білорусі варто переживати, тому що очевидно, що батька змушений буде заплатити за цей спектакль про так зване розкриття так званого замаху на так зване вбивство, а платою буде просто ще більше вплив, втручання, інфлюєнсія Російської Федерації, Росії в усі сфери життя білорусів, ну і аншлюз цієї країни. Звичайно, це не може нас не турбувати з точки зору наших кордонів. Але, власне, ще цитати, в яких, звичайно, можна в першу чергу чути погрози і Україні, що ніхто не думав про Україну, про долю України, коли готувався там державний переворот і здійснювався в цій країні. Тобто Україна в цьому посланні весь час виступає як об'єкт, об'єкт світової закуліси, і нам Путін відмовляє в нашій суб'єктності. Власне, в реальному житті чіпляють на Росію всякі там спроби без всяких причин і відповідальності. Ми не хочемо спалювати мости, але відповідь Російської Федерації на будь-які погрози завжди буде асиметрична, швидка і жорстка. І організатори провокації дуже пошкодують, так як не шкодували дуже давно. Нам вистачає терпіння відповідальності, але ми самі будемо визначати червоні лінії в кожному конкретному випадку. Будемо дуже жорстко відповідати. Цікаво, що в цьому посланні не прозвучало ні слова про Чехію, звідки днями вислали так званих російських дипломатів, які під дипломатичним прикриттям працювали просто шпигунами. Не прозвучала Америка і прізвище Байдена, хоча звичайно угадувалася американська сторона і Америка в одній цитаті, коли от перераховуючи всі ці державні перевороти, там і ці страшилки, про які Російська Федерація любить розповідати, Путін заявив, що очевидно, що це все відбувається в країнах, де як шерхан, навколо якого бігають ці дрібні табаки, які завивають для услади свого суверена. Ну, під шерханом відчувалося натяк на Сполучені Штати, а цікаво, кого ж мав на увазі Путін, коли говорив про дрібних табаки. Власне, чому зовнішній політиці було присвячено тільки 15 хвилин, а хоча завжди, коли Путін там розпочинає якісь такі агресивні дії, війну, його рейтинг зростає, і цього разу, попри там очікування експертів, було мало приділено часу зовнішній політиці. Мені здається, що відповідь тут очевидна. Напередодні зустрічі, все-таки можливої з Байденом, Путін піднімає ставки діями, нагнітає реальну ситуацію поблизу українських кордонів, але відмовився від певної риторики, певних дій і заяв для того, щоб, як він правильно сказав, ще відкрити такі можливості говорити про нові реалії. Російська Федерація хоче повернутися в клуб найвпливовіших країн, хоче ділити сфери впливу, хоче все-таки говорити з американською адміністрацією про санкції, про те, щоб добудувати, і він, ну, про це не з американською адміністрацією, але Путін буде робити все для того, щоб з європейцями добудувати Північний потік-2. І, власне, тому, безумовно, його погрози і мотиви ці агресивні, вони звучали між рядками. Але Україні, ну, важливо думати і розуміти ключове. І це було очевидно завжди, і оцей його виступ, якому нам, по суті, відмовляли в нашій суб'єктності, тільки підтвердив. Перше, Путін ненавидить, не сприймає, ніколи не визнає незалежну, суверенну європейську Україну. Йому все одно, як звучить прізвище українського президента. І будь-хто, хто думає, що можна подивитися йому в очі, якось його розсмішити, роздобрити, розчулити, кудись запросити, глибоко помиляється. Будь-які такі жести Путін сприймає як слабкість. Україні потрібно зосередитись на ключових речах. Це посилення нашої армії, посилення нашої дипломатії, посилення нашої економіки, реформи, посилення нашої медицини. Якщо у нас буде сильна, здорова,
заможна нація Російській Федерації буде набагато важче робити вигляд, що України не існує, і відмовляти нам нашій суб'єктності. От над цим потрібно сьогодні зосередитися, власне. І в цьому контексті, звичайно, показовим так само було звернення президента Зеленського напередодні цього виступу Путіна перед федеральними зборами. В своєму зверненні Зеленський достатньо інфантильно перерахував, яка українці прекрасна нація. Це все правда, безумовно, що у нас і дуже хороші лікарі, і віддані волонтери, і в нас прекрасна, сильна армія, дуже мотивована. Але були там кілька цікавих фраз, коли він сказав, наприклад, що наша армія 21-го року не така, як армія 14-го. Це так, можливо, тому в 14-15-му Зеленський уникав мобілізації, 4 рази не брав повістки, які приходили. Але хто ж тоді змінив українську армію з 14-го по 19-й? Очевидно, що це була попередня команда разом з волонтерами, з ветеранами, з суспільством. І, власне, Зеленському для чистоти і чесності потрібно було би це хоч раз визнати. Далі там були такі ще цікаві фрази, що от якщо на порозі війна, то всі ми відкладемо наші комп'ютери, ноутбуки, там граблі. Про граблі, до речі, не було. Лопати, шпателя, і підемо захищати батьківщину. Я хочу нагадати, що в 2014 році так само багато дуже добровольців, наші військові, пішли захищати батьківщину, і мотивація 2014 року, цей такий запал захищати державу, він не був меншим чи більшим, ніж 21-му. Це не вимірюється епохами. Це або є, або немає. Тому, можливо, варто Зеленському згадати про граблі, не наступати їх щоразу, не повторюючи ці свої помилки всіх цих 2 років, які заключаються в повному несприйнятті пасіонарної сильної частини суспільства, опозиції, невизнання того, що сьогоднішня опозиція, яка вчора була владою, працювала над тим, щоб наша армія була сильнішою, більш професійнішою. І, власне, те, про що не прозвучало у зверненні цьому Зеленського, перше, там не прозвучало нічого про українську армію, крім того, що вона фантастична. А, власне, українська армія має бути мотивована фінансово. Тому дуже важливо, якщо ми усвідомлюємо, які у нас сьогодні загрози на фронті і що ворог на порозі, ми маємо негайно переглянути бюджет на цей рік і просто збільшити зарплати нашим воїнам, бодай на передовій. Це ненормально, коли наприкінці квітня місяця у нас і досі не прийнято державне оборонне замовлення і не зрозуміло, коли воно буде прийнято. Це непристойно, що вперше з 15-го року з'явилися проблеми з харчуванням в армії. І це сьогодні визнає навіть правляча партія. При цьому Рада нацбезпеки і оборони, президент, який є верховним головнокомандуючим і головним дипломатом, присвячує свої РНБО чому завгодно, тільки не посиленню нашої обороноздатності і української армії. От в цьому зверненні не прозвучало питання, що якщо ми звертаємось до всього світу посилювати санкції, то давайте і ми посилимо санкції і відмовимося від закупівлі російської електроенергії. Зеленський, я не знаю, години, мабуть, присвячав темі так званої Липецької фабрики. Але от в цьому зверненні ні слова не було про те, що він і його команда відмовляються від торговлі на серіалах на крові і перестають продавати до Російської Федерації продукцію 95-го кварталу, всі ці ліги сміху, серіали і таке інше. Ну, очевидні ж речі, але про це всі мовчать. І, власне, надзвичайно важливо, що в цьому зверненні не прозвучали так само роз'яснення, яких сьогодні чекає суспільство. Так що ж такі кластери, над якими працюють в нормандському форматі? Так які плани нашої команди політичної щодо миротворців і взагалі мирного процесу? Оцієї внятності, оцієї стратегії, ось цього бачення від влади того, куди рухається Україна і як ми будемо себе захищати, дуже і дуже не вистачає. Ну а ми, як опозиція, звичайно, в питаннях захисту держави завжди будемо поряд з країною. І це ті питання, де не можна дійсно бути в опозиції. Тут можна бути тільки за Україну. Підписуйтесь на наш YouTube, шукайте нас в Телеграмі, в Фейсбуці, для того, щоб і в усіх сегментах інформаційного простору України і українців було більше. Тримаємося разом, тримаємося купи, це сьогодні дуже потрібно.